Зараз я знаходжусь на виборчій дільниці, що торгує в палаті по вулиці Соборній, 68. Виборча дільниця 51541. Поряд зі мною голова виборчої комісії Булатова Ганна Петрівна. Ганна Петрівна, скажіть, будь ласка, яка ситуація на даний час у вас на дільниці? Я вважаю, що ситуація в нас нормальна, і це відмітили навіть спостерігачі, які були від посольства США, представники Канади і ОБСЄ. Сказали, що задовільна робота на дільниці, умови дуже гарні, завдяки скоординованим діям і окружної виборчої комісії, і міської, і обласної ради, і господарів цього приміщення, які дали нам все можливе для того, щоб робота проходила нормально. Яка кількість виборців має проголосувати? Всього виборців за списками 1970, члени від трьох кандидатів, різних кандидатів в президенти, поїхали голосувати на дому. Є у нас 34 виборці, які потребують такої услуги, послуги. Ще о 7 ранку на цій виборчій дільниці були спостерігачі із Штатів і Канади. Зараз ми поспілкуємося із спостерігачем із одного із кандидатів у президенти, з Ігорем Огородніком. Ігоре, на вашу думку, чи були якісь порушення на цій дільниці? Все було спокійно. Люди ходят, голосуют, вот, никаких правонарушений нет. Вроде все нормально. Утром больше пришло людей постарше, вот. В основном такой средний возраст, ну и уже дедушки, бабушки пришли, поголосовали так ответственно, с таким лицом, как будто бы Украину спасли, вот. На виборчій дільниці великого пожвавлення немає. В основному приходять люди старшого віку і багато людей приходять родинами. Чого ви очікуєте від даних виборів? Ну, перемен, мира, покоя. Каких-то, будем говорить, кардинальных перемен по стране, чтобы жизнь более была адекватной, не той, которая она сейчас происходит. Закончились события на востоке у нас Украины. Ну, на все лучшее надеемся и чтобы все было хорошо. Стабильности и хорошего життя. Ми сподіваємося, що все буде в країні гаразд, що ми нас не буде нам соромно за наш вибір. На 10-ту годину на цій дільниці проголосувало 300 вінничан. Члени виборчої комісії сподіваються, що більшість людей прийде після обіду. Виборча спецдільниця в установі виконання покарань номер 81 відкрилась о 8-й годині ранку. Поруч зі мною голова виборчої дільничої комісії Микола Сергійчук. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, чи всім забезпечена дільниця? Скільки людей сьогодні тут голосуватиме? Наша дільниця забезпечена згідно законодавства і повністю забезпечена для роботи нашої дільничної виборчої комісії. Скільки людей голосуватиме? Значить, згідно уточненого списку, який нам подав реєстр виборців, на нашій дільниці зареєстровано 445 виборців. На цій даній дільниці голосують за службу довічного позбавлення волі. Всі, які є громадянами України, вони виходять сюди. 27 осіб є не громадянами України і особи без громадянства, в тому числі, вони сюди не виходять. А остання вся маса засуджених вічного позбавлення буде виведена сюди для проведення голосування на позачергових виборах президента України. Охорони достатньо, своїми силами забезпечуємо вивід. Взагалі-то для виводу одного довічного ув'язаного, щоб вивезти взагалі з камери, потрібно не менше 3 особи і кінолог з собакою. Правильно, щоб справді дотримувався закон в Україні, щоб людям насамперед хвилюється, щоб батькам жилося краще, справді, щоб держава почала піклуватися за людей, щоб керував закон, а не свою в Україні. Для батьків зрозуміло, що для себе очікується? Сподіваюся, зміни на краще, що дасть Бог, щоб, може, звільнюся колись з міста Балені Волі, щоб була можливість працювати, вже своїми силами заробляти і спілкуватися про себе, і про батьків, про всіх. Я Надія Дюк, українськомовна американка, приїхала з делегацією Міжнародного республіканського інституту, це інститут в США. Приїхала спостерігати українські вибори на президента. Дивитися, чи все відбувається згідно з законами, згідно з правилами, які в країні приймаються. Дивитися, чи
все спокійно, дивитися, чи є якісь заворушення. Тут особливо цікаво, тому що в США, не знаю, чи вам відомо, але в в'язниці не відбуваються вибори, так що в'язні не є вповноважені голосувати в Америці. Спеціалізована виборча дільниця працюватиме до 8 вечора. Працівники пенітенціарної служби обіцяють, що всі 445 засуджених встигнуть проголосувати. У Вінницькому прес-центрі для обговорення перших підсумків роботи виборчих дільниць зібрались представники влади області, міліції та громадських організацій. Станом на 11 годину всі дільниці Вінниччини відкрились вчасно, особливих порушень не зафіксовано. У 8 годині ранку всі без виключення 1662 дільниці розпочали своєчасно свою роботу в Вінницькій області. Всі 8 окружних комісій працюють в нормальному робочому режимі в відповідності до діючого законодавства. Була проблема на двох участках Вінниці по вулиці Чорновола. Була аварія на лінії високовольтної 10 кВт. І там, в принципі, підготовительне засідання і начало збирательної кампанії, начало голосування було без світу. Ну, оскільки зараз нормальне вуличне освітлення, то якби це окремих особливих проблем не викликало. Невеличка проблема. На дільничній виборчій комісії у селі Вільшанка Крижопільського району, це 15-й виборчий округ, зняли пломбу з сейфу, де знаходились виборчі бюлетені, але не змогли відкрити замок. Тому взяли болгарку, розрізали сейф і бюлетені вийняли. Бюлетені не були пошкоджені, все було нормально, дільнична виборча комісія розпочала свою роботу. У Хмельницькому районі село Лозна, це 13-й виборчий округ, центр міста Калинівка. Там на дільничній комісії стоїть лише одна скринька для голосування. Це є порушення закону, тому що має бути мінімум дві для малих виборчих дільниць. На зауваження спостерігача громадянської мережі «Опора» голова сказала, що в них мало людей, тому їм вистачить однієї скриньки, тому це нормально і нічого в цьому поганого немає. На службу заступило 2800 працівників міліції, крім цього заступило 900 працівників МНС і громадських активістів, майже 2000 представників заступили на охорону громадського порядку під час. Перше – це охорони бюлетнів, ну і друге – забезпечення безумовної безпеки, безумовної демократичності, проведення самого виборчого процесу. Хочу сказати, що сьогодні в 8 годині під час відкриття виборчих дільниць і після взяття під охорону вчора їх якісь суттєвих порушень не було. Один був випадок, у нас виявили відсутність таблички на одній виборчій дільниці, але і буквально на протязі години цей недолік мали можливість їх вже і усунути, інші якісь порушення не було. Першу інформацію стосовно активності виборців Вінниччини спостерігачі обіцяли надати на наступному засіданні прес-центру.